Правоохоронці Тернопільщини закликають фотографувати цінні речі і зберігати документи на них, аби не стати жертвами крадіїв, які швидко спродують крадене. Ломбарди, точки продажу крадених речей, людей, які перебувають на обліку у поліції, та раніше судимих. Усіх їх та злочинців перевіряють правоохоронці після надходження заяв про крадіжки від мешканців області. Практично щодня у поліцію звертаються люди із проханням знайти втрачені чи викрадені речі. Проте не завжди їх вдається віднайти, оскільки потерпілі не можуть назвати заводські номери деталей, документи на товар чи імей телефону. Від початку року на території Тернопільської області зафіксовано 614 крадіжок номерних речей. Це відеореєстратори, планшети, ноутбуки, велосипеди, інша побутова техніка. Серед розшукуваних – один велосипед, 568 мобільних телефонів, 4 відеореєстратори, 20 ноутбуків та 14 планшетів. Щодо решти викрадених цінних предметів, господарі не змогли назвати серійні номери чи інші дані. Іноді заявлені предмети вдається відшукати, але довести, що це саме їхня власність, без будь-яких доказів, складно. Кожна річ, апаратура, чи фотоапарат, чи планшет, ноутбук, все мають серійний свій особистий номер і модельку унікальну свою. Наприклад, в фотоапаратах серійний номер і модель вказано на нижній стороні приладу, так само, як на самому фотоапараті. Так само на об'єктиві є серійний номер, який прописаний. В реєстраторах дуже зараз популярні прилади мають також серійні номера, вказані або знизу, або збоку. Наклеєні є, деколи прописані зразу на корпусі. Якщо наклеєні є, то наклейку не потрібно здирати, тому що воно потім пригодиться як не по гарантії, то в другому якомусь випадку. Один з виходів із ситуації, переконані поліцейські, переписувати їхні заводські номери деталей і зберігати документи про покупку, аби у разі нещастя можна було принести докази, що це справді ваше майно. Крім того, що ви запишете номерну річ, було б добре її сфотографувати і зберігати в окремому місці. Це дасть можливість в подальшому, якщо, не дай Боже, викрадуть таку річ, нам легше буде знайти її і повернути особі потерпілого, оскільки це буде доведено, що саме ця річ належить їй. Зафіксуйте на фото маркування виробника і особливі прикмети – замінені деталі, подряпини, наклейки тощо. Проте найкращий спосіб оберегтися від крадіжки – це не залишати цінних речей у автівках та в легкодоступних місцях.